я хочу, щоб ми з цього клубу почали відродження мікрорайону Аврора. Робимо все для того, щоб Кременчук це було місто без околиць. І будемо продовжувати цей процес. Абсолютно в усіх мікрорайонах міста, там де необхідно, будуть створюватися подібні дитячі заклади для того, щоб батьки мали можливість залишити дитину на певний час. З нею будуть працювати кваліфіковані педагоги. Ви це сьогодні побачите, і я впевнений, що дуже багато малечі з мікрорайону, з Аврори буде ходити до цього клубу. Стосовно контакт-центру, то це місце, де можна поспілкуватися з представниками нашої адміністрації, задати питання, пов'язані з житлово-комунальним господарством, з утриманням території, з прибиранням біля будинків, з якимись негараздами, які є, на вашу думку, в роботі комунальних служб. І там будуть фахівці, які обов'язково вам допоможуть. Це саме ті верстви населення, які потребують сьогодні опіки. І сьогодні мені дуже приємно, що влада розширює все більше і більше кімнати школярам. Зараз ми будемо, діти готуються на новорічну пісню співати, заходити. Думаю, що такі от і вишиванки у вас будуть, і настольні ігри будуть, і все буде обов'язково. Думаю, що в цьому клубі ви будете постійно проводити час.